Добрий ранок, шановні брати та сестри. Сьогодні я б хотів поділитися з вами словом, яке записано в Євангелії від Івана, 12 розділ, 19 вірш. А фарисеї гаманіли між собою: «Дивіться, нічого не вдієте, ось увесь світ пішов за ним». Воскреслий Лазар був живим доказом того, що Ісус – Месія, який прийшов від Бога. Лазар заважав фарисеям просувати свою теорію, що Ісус – грішник, який порушує закон, а Господь грішників не чує. Тому визріло рішення вбити Лазаря, щоб не було доказів божественності Ісуса. Але всі плани фарисеїв зруйнувалися, коли Ісус в'їхав на вісляку в Єрусалим, і безліч народу, взявши пальмові гілки, вийшли на зустріч йому і вигукували: «Осанна! Благословений, хто йде в ім'я Господня! Цар Ізраїлю!» Свідчили люди, які були з ним, коли він викликав Лазаря з гробу і воскресив його з мертвих. Тому і зустрів його натовп, бо почув, що він зробив це чудо. А фарисеї гаманіли між собою: «Дивіться, нічого не вдієте, ось увесь світ пішов за ним». Давайте пам'ятати, що жодні людські спроби не можуть перешкодити Божій славі. Та будемо непохитними у своїй вірі, слідувати за Христом, знаючи, що Його воля здійсниться, незважаючи ні на що.